інформаційних підсумків дня на каналі «Житомир». Мої вітання. Про головні теми і події середи, 18 січня, говоритимемо далі у випуску. Виконком чи балаган? Чому замість вирішення важливих загальноміських питань у Житомирській міськраді конфліктували? Сьогодні минає 75 років від початку примусового вивезення остарбайтерів з України у Німеччину. Тривають домовленості між представниками міської влади Житомира та китайської компанії, що виготовляє електробуси. Члени Житомирського міськвиконкому не підтримали рішення щодо будівництва багатоповерхівки по вулиці Старий бульвар 14. Будівництво викликало невдоволення житомирян. Активісти переконують, що забудова незаконна і намагаються захистити рекреаційну зону. Натомість забудовник обіцяє безкоштовні квартири військовим та облаштувати майданчик для відпочинку. Протистояння учасників АТО та активістів переросло на засіданні виконкому у конфлікт. Перемовини із забудовником ведуться 8 місяців. Були узгоджені всі питання, проте голосів для підтримки не вистачило. Обурені атовці заблокували вихід із прес-центру міської ради, де відбувалося засідання. Далі без коментарів. Всіх присутніх прошу утриматися від тиску на залі. Всі пропозиції, наскільки це було можливо, враховані членами робочої групи. Завізований проєкт рішення і підтверджений Євгенія Леонідовна Черкасова, Пшаняк, Марцун, ті люди, на кого було розписано, тобто відповідними працівниками Житомирської міської ради. Даний проект договору ми вже з вами обговорюємо, вносимо корективи на протязі 8 місяців. Прошу вас віднестися до того об'єктивно, оскільки ми, як інвестори, готові за свій кошт не тільки допомогти даним людям, учасникам АТО, які воювали за нас, а ще й влаштувати майданчик, рекреаційну зону загальнодоступну для житомирян, також за свій кошт. Чи враховані в цій концепції і скрізь інтереси маломобільних мешканців? Тих ваших колег, які лежачі, які на візках, і які, на відміну від вас, не можуть прийти і відстояти свої інтереси. Згідно генплану, на цій території має бути споруда для культурного призначення. Навіть не мали розглядати цей договір, тому що він іде в порушення законів. Ти скажи, за оті два роки, що пройшли з 14-го року, хто із пацанів отримав квартири і скільки? Ну, я навіть не знаю таких. Получила 4 человека. То, что мы с Сергеем Ивановичем нашли, получили квартиры. Больше за это время, за 2 года квартир не было. Застройщик дает реально атошникам жилье. Но вот эта банда кошмарит все стройки. Вы хотите сорвать голосование? Нет, мы хотим, чтобы... Вы хотите сорвать голосование? У нас есть 18 гектаров земли напротив областного ГАИ. Это земли военные. Военные склады, которые, ну, Министерство обороны, которые обязаны эту землю, а вы рвете на части город только потому, что здесь удобно и здесь уже все есть. Пане маніпулює, я вам скажу так, вы не можете працювати з інвесторами. Бо якщо знаходимося ми, які готові і квартири дати, і рекреаційну зону за свій кошт зробити, а ви кажете, ні, не треба, нам не треба цього, нам дайте парк. А який парк? Ви бачили, в якому стані ваші парки? У вас навіть нормально лавочки не облаштовані. Я бачу. Я понимаю, что дальнейшие любые обсуждения вызовут нервы и скандалы. Я предлагаю вопрос ставить на голосование, и как решат члены виконкома, так и будет. Еще раз, кто за? Поднимите руки. За что? За проект решения. Уже третий раз голосуем. Не принято решение. Сколько? Голосовник. Шановный головуючий сделал перерву. 4. Цьогоріч минає 75 років від початку примусового вивезення остарбайтерів з України в Німеччину. 18 січня 1942 року із Харкова до Кельна вирушив перший ешелон із 1117 робітниками. Із Києва перші робітники виїхали 22 січня. Це було 1500 осіб. Перші українці опинилися на примусових роботах в Австрії влітку 1939 року. Походили з окупованого угорськими військами Закарпаття. У вересні 1939 року Галичина
харківчани, полонені військовослужбовці польської армії, потрапили на роботи до Рейху. Добровольці, цивільні робітники з дистрикту Галичина почали виїжджати влітку 1941 року. Використання праці цивільних із території окупованого Союзу Радянських Соціалістичних Республік від початку війни не планувалося через расові упередження та задля державної безпеки Третього Рейху. Невдача теорії блискавичної війни змусила нацистське керівництво переглянути ставлення до залучення жителів підрадянських територій. Масштабне використання робітників із України розпочалося 1942 року і тривало до 1945. Так звучать історичні факти. Проте кожна людина – це історія і трагедія. Про значення цієї дати в українській історії ми говоримо з гостем у студії. Кандидат історичних наук, доцент Житомирського національного агроекологічного університету Геннадій Махорін у нашій студії. Мої вітання вам, пане Геннадію. Скажіть, будь ласка, чи є у цьому питанні, чи залишилися в цьому питанні білі плями, і чи дійсно доречно говорити про трагізм саме цієї сторінки історії? Так, звичайно. Сучасні історики ці білі плями зараз вже ліквідовують. Ще у середині липня 1941 року територія Житомирщини вже була окупована німецькими нацистами, значна частина Вінниччини, і нацисти планували від Житомира до Вінниці і по цій дорозі Бердичівська траса, як ми називаємо, влаштувати такий район Хегевальд, заповідний ліс, де б жили німці, німецьке населення. Мали виселити місцевих мешканців, вже перейменовані були оці села вздовж Бердичівсько-Вінницької траси. І побудовано було неподалік Житомира ставку Гімлера, під Вінницею ставку Гітлера. Але невдовзі самі німці вже стикнулися з проблемою нестачі робочих кадрів, тому що багато людей мобілізовані були до війська, зрив плану блискавичної війни, і тому вже в кінці 1941 року почали агітувати до виїзду до Німеччини. І перші, хто виїздив до Німеччини, це були добровольці. Вже в кінці 1941 року виїхали 36 людей з Романівки, Попілянського району, з Павловичі 22, 10 із села Кошляки і так далі. От. І агітували тим, що краще побутові умови, краще заробітна плата, заохочували тим, що обіцяли виплачувати 130 карбованців в місяць сім'ї, яка, скажімо, в силу тих обставин позбавилася годувальника, поїхавши до Німеччини. Але потім почали йти листи, що люди побачили, люди, які там приїхали, побачили, що їм платять на виробництві удвічі, втричі менше, ніж, власне, німецьким робітникам. Умови роботи важкі, 12-13 годин на день, 200 грам черствого хліба і літр брюкви. Це суп на буряках. І все. І тому люди хворіли, люди помирали, і тому писали листи додому прихованою мовою, от, застерігаючи не виїжджати. І тому вже в січні, в лютому місяці вже потік добровільців, він, по суті, припинився. І тому ми бачимо, що от 18 січня, а ще відзначу, 9 січня вийшов перший ешелон з кількома стами місцевих мешканців з Житомира. А потім з Харкова, потім уже з Києва. Тобто першими все-таки житомирські люди виїхали, так? Одні з перших, так. І були, такі були правила. Спочатку вивозили людей, які були неодружені, віком від 18 до 25 років. Позбавлялися, не підлягали вивезенню ті, хто був одружений, хто мав дітей до 12 років. І хто був, і жінки, які були вагітні. Але ми бачимо, що вже в 1942-43 роках правила ці вже нехтуються, вже беруть людей до 40 років, а вже з 43-го року, яким виповнилося понад 40 років, вже навіть брали вагітних, а якщо людина уникала вивезення, а які були, скажімо, способи уникнення? Це одруження, це народження дитини. От, але це, ми знаємо, вже не грало свою роль в 1942 році. Тому брали каліцтво, виготовлення фальшивої довідки про те, що людина хвора, або за знайомство, або за доброти лікаря виписували кранк хворий, або за плату то робили, або, наприклад, хабар цивільній владі, щоб уникнути мобілізації. Але наступна хвиля могла б загребти їх. Або, наприклад, інтимні стосунки із, скажімо, представниками німецької влади. Але це теж не застерігало від вивезення до Німеччини. Скажіть, будь ласка, чи можна казати, що ті люди, які виїжджали на такі роботи, так, їх порівнюють із перебуванням у концтаборах? Звичайно, можна ставити знак дорівнює, тому що умови
умови перебування у Німеччині на промислових роботах, особливо в промисловості, були важкі. 12-13 годин роботи на день. Важкі умови проживання. Жили в бараках, на нарах дерев'яних. І близько 100 тисяч українців, це в масштабах України, померли там, от на промислових роботах. В ліпшому становищі були, порівняно ліпшому, ті, хто попадав до гросбауерів, тобто в сільське господарство, в родини. Але це теж залежало від характеру господаря. Зрозуміло. Я вам дуже дякую за участь у нашому ефірі, в нашій студії. Я відзначу, що з території Житомирщини було вивезено 75 553 людини, і з них повернулися 50 тисяч, 25 тисяч не повернулися. Загалом в масштабах України кожен третій гостайбарте не повернувся, тому що він знав, що його чекатиме на радянській землі. І дійсно, в'язниця. Що той, хто повернувся, в'язниця, концтабір і так далі. Зрозуміло. Дуже вам дякую за цю інформацію. Глядачам нагадую, що експерт, кандидат історичних наук Геннадій Махорін був гостем у студії. Вісімнадцятого січня – День пам'яті з нагоди примусового вивезення населення України в нацистську Німеччину. Однієї з найбільших виробничих компаній електробусів у Китаї, підприємства Жонтанг Бас, вивчають потужності Житомирського трамвайно-тролейбусного управління для можливості збирання своєї техніки у Житомирі. Якщо підприємства дійдуть згоди про співпрацю, Житомир стане флагманом зі збирання електробусів та їх постачальником в Україні. Нещодавно житомирський міський голова Сергій Сухомлин відвідав завод Жонтанг Бас у місті Ляочен у Китаї та провів переговори щодо поставки електробусів у Житомир та відкриття їх потужностей у місті. Житомир має хороші потужності для можливості запуску лінії збірки китайських електробусів компанії Жонтанг Бас. Також наше місто має вдале геополітичне розташування, яке зацікавило наших китайських партнерів. Ми плануємо працювати з компанією Жонтанг Бас на максимальному рівні і не обмежуватись лише поставкою електробусів у Житомир, зазначив Сергій Сухомлин. Це китайське підприємство виробляє різноманітну техніку від 6-метрових легких автобусів до 18-метрових високого класу розкішних автобусів, зокрема гібридні та електричні автобуси. Закордонні ринки компанії охоплюють 30 країн та регіонів. Щорічно Жонтанг Бас збільшує свої потужності на 25%, повідомляють на офіційному сайті Житомирської міської ради. Такими є деякі теми випуску. У другій частині говоритимемо ще про такі події. Для родин загиблих військовослужбовців сьогодні у Житомирі зробили зимове свято. Вже сьогодні у православних храмах розпочали освячувати воду, і хоча водохреща 19 січня освячена сьогодні, вода має особливу силу. У світі сьогодні Міжнародний день селфі. Житомирський краєзнавчий музей приєднався до селфі-флешмобу, що не має кордонів. Свято для дітей та дружин загиблих і поранених військовослужбовців провели у Житомирі. Понад 100 родин із області подивилися концерт у філармонії та отримали подарунки. Святкову програму створили спеціально для маленьких гостей. Деталі у сюжеті Наталі Дихтієвської. Родини загиблих та поранених військовослужбовців приїхали у Житомир з найвіддаленіших куточків області. Їх запросили на святковий концерт у філармонію. Всього запрошених таких 166 сімей, більше 100 змогло приїхати з області, тому сьогодні ці дітки разом з батьками отримують задоволення від перегляду. Свято розпочалося із колядок та щедрівок, продовжилося піснями та народними танцями. Найбільш радісно діти сприймали героїв мультфільмів, аніматорів, які розважали маленьких глядачів. Найспритніші танцювали на сцені. Концертна програма нова, створена спеціально для сьогоднішніх гостей. Це все нове, все по-новому, і костюми, і артисти, і номери. Ми старалися зробити так, щоб дітям було цікаво, щоб вони могли не тільки подивитися, а й прийняти участь. Звичайно, діток багато, всіх на сцену запросити ми не можемо, але намагалися робити таким чином, щоб їм було і весело, і поспівати, і потанцювати. Виступи артистів залишили про себе приємні враження у глядачів. Мені сподобалося, як Трікс співає. А хто це такий?
Це такий мультик є «Ці злі відьми». Це дуже важливо, щоб діти щось бачили. І хотілося б, щоб частіше запрошували цих дітей, обділених батьківською любов'ю, щоб для них робили такі заходи. Дуже сподобалось дитині, вона танцювала. Перевозика танцювала? Так. Вдова військовослужбовця Олена каже, приємно, що сьогодні її родину запросили на свято. Але в той же час скаржиться на брак уваги з боку місцевої районної влади. У нас в Луїнському районі недостатньо. Треба дуже стукати, аби відчинили двері. Можна сказати, що майже ніхто на нас не дивиться. Після концерту родини загиблих та поранених військовослужбовців області запросили на обід та вручили подарунки від обласної адміністрації та українських і польських волонтерів. Наталія Дехтієвська, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини. Традиційні українські свята мають бути цікавими для молоді. Доступний і цікавий спосіб знайшли організатори створення перекидного календаря. Вони згуртували дизайнера одягу, фотографа, візажистів та майстрів зачісок, аби втілити у життя національно-патріотичний проект під назвою «Де я живу». 19 юних фотомоделей аматорів позували для створення тематичного настінного календаря «Житомир святковий». Понад 3 місяці витратили на реалізацію проекту. Календарі вийшли тиражем 300 штук. Лише на друк витрачено майже 30 тисяч гривень. Втім, ці роботи створили не з комерційних міркувань, зауважують організатори. Кажуть, календарі роздадуть по місцевих шкільних бібліотеках. Ідея полягає в тому, щоб показати через дитячі образи моду на своє, розповідають учасники. Одяг виконали в етностилі, а атмосферу свят передали візуально, відповідно до календарної сезонності. Ще на сторінках можна прочитати стислий опис українських традицій. Окрім цього, у календарі розмістили інформацію про видатних історичних постатей, котрі народилися на Житомирщині. Подібні творчі роботи вже виходили з легкої руки цього благодійного фонду. Це вже 4-й календар, що презентують наразі. А 25 січня у музично-драматичному театрі під час благодійного концерту календарі представлять широкому загалу. Україна, наше місто Житомир, має чим гордитися. Ми маємо його любити не лише за те, що в нас найсиніше небо, найзеленіша трава і найголосніші в пісні слова, але нам є чим гордитися. Ми із проєкту в проєкт показуємо, що в нас є хороші музеї, що в нас працюють підприємства і що в нас є такі місця, які варто відвідати. В Україні завершуються тривалі зимові свята українців. Напередодні Водохреща 18 січня за новим стилем святкують Голодну Кутю або Другий Святвечір. Увесь цей день віруючі святять в храмах воду, яку вважають цілющою. Чи існує культ такої води у житомирян? Як відбувалося сьогоднішнє освячення, бачили і наші кореспонденти. 19 січня у православному світі відзначатимуть День Богоявлення Господнього. Святкування розпочалися ще зранку 18 січня. Саме в цей день віряни біля церкви святять воду, а набравши святої води, п'ють її самі та окроплюють оселю. Ні, хрестився ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння Отці. Свідчення цього, що сам Ісус Христос охрестився в річці Йордані, сьогодні ми освячуємо воду, читаємо молитву, закликаємо Духа Святого, щоб Господь зіслав на води, очистив їх і дав нам цю воду помічною на весь рік. Зі святом Водохреща пов'язано багато народних прикмет та повір'їв. Освячена в цей день вода в народі вважається святою. І якщо її пити щодня, можна вберегти себе від хвороб на цілий рік. Втім, що означає для вірян це свято та чи вірять вони в цілющу силу води? Син Божий освятився цей день у річці Йордані, тобто до нього прийшов Дух Святий в образі голуба. Це очищення душі, це очищення від гріхів. Це благовіння, це радість, це... Сьогодні і погода нам якраз віщує того, що дуже добрий сьогодні якраз день. Дай Боже всім, щоб було мир самого на землі. Чи вірите ви в цілющу властивість води на Водохреща? Так, тільки вірити. А якби не вірити, чому жити? Треба жити з вірою, тоді буде все добре. Водохреща для мене це особливе свято, тому що саме в цей день ти заново народжуєшся, змиваєш себе. Весь негатив з минулого року. Чи вірите ви в цілющі властивості води на Водохреща? Так, звичайно, вірю. В народі дуже святкується це свято, бо називається Водохреща, бо освячують воду. І ця вода помічна
коли люди хворіють, а також нею окроплюють навіть речі нові, щоб вони були добре до тіла, до здоров'я. Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини. І далі про тему, що вже увійшла в життя мільйонів. За ініціативи європейського проекту 18 січня стартував міжнародний флешмоб музейних селфі. В Україні цьогоріч акція проходить вже втретє. У 2016 році до міжнародного дня селфі долучилося майже 50 музеїв. У Житомирі до селфі-марафону долучився краєзнавчий музей. Учасники заходу виклали свої фото на сторінці у Фейсбук Житомирського обласного краєзнавчого музею. Автора найкращого селфі з експонатом чекатиме подарунок. Хто робив селфі та як все відбувалося, знає Інна Літовченко. Саме сьогодні відзначається музейний день селфі. Як відомо, перше селфі було зроблено 177 років тому. Себе на фото закарбував філадельфійський фотограф Роберт Корнеліус. У краєзнавчому музеї для всіх любителів селфі – день відкритих дверей. Саме у цей день кожен бажаючий робив фото з експонатом і реєструвався у конкурсі. А найкраще, найкреативніше фотоселфі визначить журі. Будемо вже обирати не лише по цьому корпусу, а і враховуючи тих користувачів і відвідувачів музейних закладів, які відвідали наші філії. Це і музей партизанської слави у Словечному, це музей Лесі Українки в Новограді-Волинському, це музей Огієнка в Брусилові, це музей Короленка теж у Житомирі, краєзнавчий музей у Коростені. Тобто ці всі локації відкриті для всіх сьогодні, фотографування здійснюється безкоштовно. Ми ставимо на меті вибрати найбільш креативну фотографію, найкреативніше селфі і вже нагородити учасника. Завдяки флешмобу у краєзнавчому музеї побільшало відвідувачів, які робили селфі. Хоча працівники музею запевняють, що житомиряни активно відвідують заклад, також приходять в музей і туристи. Їх цікавить іноземних гостей, перш за все, картинна галерея, бо в нас є дуже гарні картини голландських художників, польських, французьких, італійських. Чи підтримують мешканці міста музейний флешмоб? Що вони думають з цього приводу і чи роблять вони селфі? Селфі – це ж молодіжне направлення. Люблять фотографуватися. Ну, мені подобаються такі флешмоби, бо це дуже цікаво і можна щось таке цікаве робити. Я не дуже полюбляю ці новітні бренди, а флешмоби, всі ці селфі, я цього просто не розумію. Треба йти в ногу з часом? Мабуть. Я піду. Мені, наприклад, безразлично, тому що я далеко від селфі, тому кому як. Ви не робите селфі? Нет. Моя думка так, 50 на 50. Ну, в кожного своя думка. А чому? Тому що, я навіть не знаю пояснити, буває селфі – це вже занадто. І з точки зору психології, що людина це вже занадто себе любить, я так думаю. Так, з задоволенням. Чому? Тому що я вважаю, що якщо буде селфі-флешмоб, багато людей можуть дізнатися про селфі, наприклад, про музей краєзнавчий, в якому будуть відбуватися ці події. А ти сама робиш селфі? Так, звісно. Міжнародний день музейного селфі стартував. Переможця визначать 25 січня. Такий флешмоб є цікавим для багатьох любителів селфі і його зробили для того, аби залучити молодь до музеїв. Інна Літовченко, Ігор Грач, новини Житомирщини. А далі у випуску новини спорту від Сергія Богінського. У древньому місті Драгобичі на Кубок Прикарпаття зі стрибків на акробатичній доріжці приїхали команди юнаків та дівчат з різних регіонів України. Ці змагання відбуваються вже четверте десятиліття і є головним стартом для молодих спортсменів віком від 7 років та старших. Традиційно з Житомирщини тренери привозять своїх вихованців на ці змагання. Цього разу їх було всього четверо, але вони здобували 3 медалі. Срібну нагороду отримав В'ячеслав Луняка, а бронзові медалі завоювали Валерія Сичевська та Давид Герасимчук. Я перший раз на Драгобичі і мені дуже сподобалася дорожка. Сьогодні у нас проходило нагородження і в мене третє місце, 7-ма медаль. Займаюсь вже 7 років. Що тобі найцікавіше в стрибках на доріжці? Ну, нові елементи вивчати і просто
займатися. Медалі вже багато маєш? Так. Чемпіоном області і міста був? Так. А на Україні? Теж. Протягом 2 днів спортсмени демонстрували свою майстерність. Вони мали показати 8 елементів на акробатичній доріжці, а судді, враховуючи складність елементів, виставляли їм оцінки. Одним із суддів був заслужений тренер України, голова Федерації гімнастики та акробатики Житомирської області, наставник дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 Ігор Біліков. Ми вже созванювалися з білоруською командою, з командою із Польщі. Вони сказали, що в этом году постараются принять участие где-то в конце августа месяца или в первых числах сентября. Но Кубок Прикарпатья, естественно, останется главным соревнованием. Начало года, и мы начали с большого успеха. Значит, это будет последующая хорошая такая подоплека к будущим стартам. Організатором Кубка Прикарпаття зі стрибків на акробатичній доріжці є старший тренер Дрогобицької спортивної школи Роман Виклюк, якому виповнилось 70. Він відзначив рівень підготовки спортсменів. Рівень підготовки достатньо високий. Хотів би відмітити декілька складних елементів, які були виконані під час цих змагань. Рівень цих складних елементів – це є рівень чемпіонів України. Попереду у житомирських спортсменів багато відповідальних стартів, і кожен з них мріє продовжити спортивні традиції дитячо-юнацької спортивної школи номер 2, яка виховала багатьох призерів європейських та світових змагань. Такими є події цього дня. Чи сприятиме погода тим, хто має намір завтра купатися у водоймах, дізнайтеся за мить. До побачення. За інформацією українських синоптиків, найближчі 3 доби у Житомирі та області очікується хмарна погода без опадів. 21 січня можливі опади у вигляді снігу. Вітер західний 3-5 метрів на секунду. Температура повітря 19 та 20 січня. Вночі від 10 до 12 градусів морозу, вдень від 4 до 6 градусів нижче нуля. 21 січня вночі -4, -6, вдень від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. Атмосферний тиск 758 міліметрів, вологість повітря 80%.